зауваження завжди будуть до харчування. Водночас, ну, я попробував, мене нічого там не виявило, ніяких таких, що було там невкусно чи несмачне. Зрозуміло, що якщо б у нас було більше грошей, ми б зробили цю їдальню кращою. І зрозуміло, що той самий холодильник, я впевнений, що йому там років 20 тому холодильнику, але водночас там чисто в ньому. Зрозуміло, що треба грошей додати для того, щоб їдальня була краще. Ми ці заходи всі будемо робити. Говорить, саме із поставкою молочних продуктів знов виникли проблеми. Дав доручення сьогодні вже прийняти заходи з розірвання договору з цією фірмою, яка давала неякісні. Вже зараз ми юридично відпрацюємо. Я сказав мені до вечора, завтра, щоб були чітке рішення, що цього підрядника у нас тут не може бути в нашому місті. Вже комісія, яка працює, вже не буду вам зараз анонсувати, але ми вже ще вивели додаткові порушення. На жаль, вони є. Опять це стосується поставок продуктів. Саме ці дві школи вибрані, можна сказати, випадково. Вирішили, що поїдемо в сторону Намива і, відповідно, побували сьогодні в 65-й школі, але хотіли ще зайти поряд в 57-му школу, але оскільки 57-ма школа організована буфетна продукція, яка приноситься разом із гарячим харчуванням із 4-ї гімназії 65-ї школи, то вирішили туди не піти. І найближча школа, яка здійснює приготування їжі у харчоблоці в свого приміщення, це 52-га школа, де зараз ми з вами знаходимося. Давайте об'єктивно. Є порушення? Давайте ми його визнаємо. Ну, є же щось більш-менш нормальне. Я вас прошу, давайте зараз скуштуємо, оце попробуємо. Подивіться, такі пільгові поставили, пусті. Діти їдять. Ну, так, якби воно було сильно плохе, то, було, ну, так, його не їли б. У нас відходів немає. Я єдине кажу, рибні котлети. Ну, рибні, ну, не люблять, да. Не люблять. Я сам їх в школі печінкові не люблю. Печінкові теж. Вони солодкі. Вони, ну, не замовляйте ті печінкові, не замовляйте їх. Ні, не можна. Так, коп, ану, йди сюди, Наталя. Ну, бачиш, печінкові. Ну, рибні. Рибні печінкові риба не люблять. Гарна риба, хек тут. Ну, не замовляйте їх. Не пахне, він нічого. Ми тут нічого не можемо. Ну, молоді їдять. Чого ви не можете? Половина риб не їдять. Що є затверджене меню. Ні, половина дітей їдять, навіть більше половини. Є затверджене меню, згідно якого повинні харчуватись діти. Перевірили стан їдальні, які понад 40 років. Продукти та скуштували їжу. Ну, каша нічого. Каша нічого. Колбаса попробуємо. Якщо тверда, то вони не їдять. Та ні, каша нормальна. Розмазню. Ну, колбаса. Скільки на 100 кілограм колбаси? 121,70. Ну, на 120 гривень. Ну, вам нравиться на вкус? Ні, на 120 рублів. Звісно, краще було б за 500 купляти. Ну. Не кажи. Так, добре. Я спробувала особисто рисову кашу, вона мені сподобалася. Чесно кажучи, в мене так само дитина 6 років, тому те, що я спробувала, це те, що не буде шкодити дитині. Знову ж таки, як мама, я можу сприймати все це виключно на свій смак. Тому, у свою чергу, ковбасу спробувала, те, що в цій школі було, то, в принципі, як для мене, мені здається, що діти повинні, не повинні, а з'їдаються. А вже ж мені хотілося, щоб на сьогоднішній день всі наші школи, в тому числі харчоблоки, мали набагато кращий вигляд, щоб в них капітальний ремонт пройшов, щоб у них було нове технологічне обладнання, нові меблі. Початкова школа – це було 7 гривень 90 копійок, зараз 10 гривень. Ну, зрозуміло, що не вистачає. Зрозуміло, що батьки просять молочну, просять йогурти, фрукти, овочі. Цього не вистачає, зрозуміло, на такі кошти. Але ви бачили меню сьогоднішнє, завтрашнє меню – це біток свини, це свекла, це яйце відварне. Ну, зрозуміло, що не ціле, а кусочок, це каша ячнєва, це сік і кусочок хліба. Я так вважаю, на 10 гривень. Батьки задоволені. Ми спитали дітей та батьків, чи влаштовує їх їжа у шкільній їдальні. Я не приношу з собою їжу, я харчуюся у шкільній їдальні. Мені особливо подобаються страви, такі як макарони, картопляне пюре. Я частіше харчуюся з дому їжею, мені мама просто так каже,
Але якщо не беру з собою їжу, я нормально навчаюсь, ну, їм в столові наші, нормальні там булочки, все добре. Ми навчаємось тут перший рік. Дитині подобається їжа. Вона схожа на ту, яка була в дитячому садку. Все влаштовує. Їй тут все подобається. Вона їсть. Тобі подобається їжа у їдальні? Що найбільше? Так. Все. Володимир Криленко говорить, перевірки у школах триватимуть протягом тижня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.